Дніпро потопає у смітті. Переповнені баки і гори непотребу біля них у кожному районі міста. Перевізники скаржаться на сніг і дороги. Мерія – на перевізників. А жителі запевняють, такого колапсу не бачили вже давно. Чому у Дніпрі не вивозять сміття? Дивіться далі. Тополя, Перемога, 12-й квартал, Кротова, Лівобережний. Переповнені баки і гори непотребу. Картина однакова у дворах багатоповерхівок і у приватному секторі. Біля цієї малосімейки на вулиці Данила Нечая заповнені всі 4 баки. Поруч сміттєва гора практично такого ж об'єму. Сміття перевізників тут не бачили більше тижня, кажуть люди. В наших синіх домах тут вивозили регулярно. У нас не було такого мусора, не було у нас там мусора. А от після цих снігопадів, там не знаю, що случилось. Ми думаємо, там може машина. Они там брошены куда-то. Может, там нету проезда. Ужасно. Во всех дворах куча мусора, нигде не убирают. Во всем на нашем районе, на Кротово, также на Царском, там тоже ничего не убирают. Везде мусорки повні, куча грязі. Подібна ситуація і на житломасиві Тополя. Якщо баки біля основних магістралей більш-менш вивозять, то у глибині масиву сміттєві гори розростаються чи не біля кожного під'їзду. Когда, значит, снег, там какие-то осадки, вот частенько бывает такое, что мусор, или выходные, праздничные дни, вот бывает такое, что мусор остается и скапливается, потому что жилмассив большой. У дніпрокомунтранці кажуть, роботу не припиняли. Щодня на маршруті працює 30 машин. Та через погані дороги їх працівники не встигають виконати денну норму. Справляються лише наполовину. Все автомобили знаходяться на лінії, люди працюють по 16 часов в сутки, но, к сожалению, из-за внутриквартальных дорог из-за подъездов невозможно сделать то дневное задание, которое необходимо. Там, где раньше мы, допустим, за 2 часа работы там собирали там 70 контейнеров, сейчас люди за это время забирают еле-еле 30 контейнеров. В міській раді такою роботою дніпрокомунтрансу незадоволені і вже готуються проводити новий конкурс. А поки, кажуть, сміття будуть вивозити інші організації. Существуючі підрядчики, які возять тверді бытові відходи від населення, не в стані по ряду причин осуществляти своєчасний вивоз мусора. Це і відсутствие професіоналізму і надлежащого стану техніки. У них безконечно щось ламається. За наступні тижні ми запустимо додаткові підрядні організації, які будуть вивозити тверді бытові відходи. Це організації, які мають на своєму балансі мусоровози. Така ситуація зі сміттям – результат конфлікту між міською владою та Дніпрокомунтрансом, заручниками якого стали всі жителі міста, впевнена Анжеліка Пилипенко. Дніпрокомунтранс вирішив показати місту, як погано буде без них. І навіть там, де можна було вивозити мусор, в частині в центральних районах, тут просто куча мусора. Я вважаю, що це більше, знаєте, таке протистояння бізнесу і влади на даний момент. І бізнес не хоче уступати свій ринок. У міській раді обіцяють очистити місто від сміття за 8 днів. А до проведення нового конкурсу сміття вивозитимуть за кошти міського бюджету інші організації. Поліна Вегера, Євген Дрозд, Олександр Моренко. Деталі.